Проблема великої кількості безпритульних тварин у Смілі стоїть гостро вже тривалий час. У міському бюджеті були закладені на це кошти, розповідають посадовці. Та через непорозуміння з громадською організацією вони не використовувались. Тож наразі розпочинають співпрацю з іншою ГО під назвою «Хвіст». До міської ради звернулася громадська організація «Хвіст» з проханням прийняти програму та передбачити кошти в міському бюджеті на регулювання численності безпритульних тварин. Дана програма ідентична, така, яка була прийнята в кінці 2021 року, чотири лапи, окрім змін, які передбачаються 590 постановою. Тобто там в заходах додано придбання препаратів для лікування і закупівля харчування для тварин. У нас буде дві організації. На попередню програму виділялось 200 тисяч, вони зараз не використані, тому що 590 постанова не передбачає проведення стерилізації, оплати послуг по стерилізації. Там договір підписано з клінікою, але оплатити ми не можемо. Оскільки по попередній програмі ми не здійснювали ніяких проплат, тобто ми не можемо зафіксувати суму. На понеділок чотири лапи до нас прийде, покаже по факту виконані роботи, скільки проведено операцій. На цю програму ми просимо 100 тисяч. Попередня програма, за нашою інформацією, вона використана близько на 50%. Прооперовано тварин десь 1100. Крім регулювання чисельності тварин на вулицях, зоозахисники ще мріють про притулок для чотирилапих безхатченків. Та поки це питання ще на стадії лише обговорення. Вони просять притулок комунальний, куди вони будуть привозити після операції тварин. Але притулок по нинішніх цінах менше 15 мільйонів, він не вийде. Вони хочуть притулок, щоб перетримати після операції просто? На постійній основі. Звідки люди, які забажають, будуть приходити і забирати звідти тварин. У нас є земельна ділянка, де ми виділили земельну ділянку під притулок, але поки що ми ніякі роботи не розпочали, тому що у нас спочатку чотири лапи, потім хвіст. Ми не дійшли згоди про те, що ми виділили земельну ділянку, ми обраховували кошторис, обнести просто забором. Був певний, скажімо так, спонсор, який облаштував би вольєри, який облаштував би клітки для переутримання тварин. Але щось вони там не зійшлись, щось пішло не так і не туди. Тому я думаю, що сьогодні стерилізація – це один із виходів. У нас, до речі, 5 числа, завдячуючи цій громадській організації «Хвіст», 5 вересня заїжджають волонтери, які будуть займатися стерилізацією тварин. На три тижні вони заїжджають від нас. Це проживання, харчування. Ми забезпечуємо проживання, харчування для 5 осіб. Вони будуть після по місту безкоштовно стерилізувати тварин. А ми додатково ще домовилися, що ми виділяємо додатково після того, що вони зроблять, ми ще будемо продовжувати цю стерилізацію. Але у нас основна проблема – це навколишні села і населені пункти. І мешканці цих сел. І мешканці цих сел.